Доброго мирного дня вам. Що у нас там нова? Спеціальна, кланова. Граємо вперше. На що це вони такі добрі? Не буду поки що брати. Вперше граємо спеціально по новим правилам. В четвер в нас давно не було кланових, а зараз знову кланово. Це, так розумію, вони не дали нам вчора цю приблуду, а сьогодні вони її пропонують вже за перлини. Власники гри, щоб вас собаки загризли. Іншого вам побажання на Різдво немає. Це ж потрібно так. Не дати останню цю гедоту, а тільки брати за перлини. Здається, не давали вчора. Вудку нам дають сьогодні? Дають. Але мені з моїм рівнем приманок не дістати ту вудку. Ще раз вітаю всіх з Різдвом. По-новому, по-старому. Ці демони вже задовбали. З перейменуваннями, зі змінами чисел. Змінюють і стає все гірше і гірше. Що у нас тут? Ця подія для умовно VIP-гравців. Посядьте перше місце у виклику. Змінили завдання. Позмінювали. Кланова в нас була, але кланова не зараховувалася. Зараз ця кланова також йде в зарахування в саму подію. Змінили і кланову. На перший погляд можна втрапити всім, а не так, як інколи буває. Граєш кланово, заходиш, а там не можеш виграти нічого, бо вже все закрито. Вітаю всіх, хто мене дивиться, з Різдвом Христовим. Або вітаю з тими святами, які ви святкуєте, якщо ви не причетні до Різдва Христового. Як багато хто мені бажає, так само і вам бажаю. Бажаю вам миру і всього тільки найкращого. Ну це вже так в тебе непогано. Спеціально. 39. Монстр. Нема що ловити в цьому поєдинку.
Дають нам сьогодні цю бульбашку. А скільки в нас воно ще дійсне? Можливо, завтра забрати. Під кінець. Почекаю. 160х, можливо, краще зберегти. Щоб воно подовше було. Завтра зранку забрати, в обід забрати. Хотів сказати, подія тільки почалася, у всіх вже такі рекорди. А подія почалася вже більше ніж півгодини тому. Дали вчора якось легко закрити з наживками лихоманку. Я навіть не обертав автомат. Минулий раз наживки я обертав автомат. Хоча, мабуть, було помилково втрачати наживки, якщо можна було закрити просто так, не обертаючи автомат. Але перший раз не було часу визначатися, тому намагався поскоріше закрити подію, бо часу немає. Що у нас тут з деревом? Кого можна додати? Навіть не знаю. Човник прокачав. Везіння, суперзаряд. Абсолютно не знаю. Коли немає жетонів, не знаю, що в першу чергу і прокачувати. Дивлюся поєдинки, так важко виграти і є. Щось зробили з поєдинками. Хоча в мене і приманки малі самі по собі. Можливо, поєдинки тут ні до чого. Абсолютно не стартанув на цій локації. Можливо, якщо б взяв хоча б мінімум якийсь на новій локації, на старті, вже більш-менш була б прокачана локація приманки, а так була остання нова епічна, я навіть її в події не дістав, нову епічну. Ця звичайна у нас з подорожі. За обидві приманки нам потрібно там вигравати. Гадав записати відео трохи пізніше, коли гравці мого клану щось виконують, і тоді вже зайти, коли вже буде щось виконане. Більш цікавіше так було. Було б. Але гадаю, якщо є можливість, час, то потрібно відразу. Змінили клановий пакет. І він всього один став.
Це чергова халепа, так розумію. Чергова халепа з гри. Від власників гри чергова халепа. Гадаю, це стало не до кращого 100%. Один пакет набагато гірше, ніж декілька пакетів. На що у нас в кланові не подивився? Був загадковий пакет в останній нагороді, його прибрали вже без загадкового пакету. Чергове погіршення від власників гри. Чергове. Дадуть виграти. 2 поєдинка поспіль. Мої вітання гравцю. Мої вітання клану. Вибачай, якщо тебе зараз. Або ти мене зараз. Хто кого зараз? В тебе скоріше за все приманка трохи не прокачана. В мене більший рівень приманки, ніж в тебе. Вибачай. Нічого особистого. Потрібно 2 поєдинка поспіль виграти. Дивіться, котика нарядили. Та й всю локацію нарядили. Перила не були раніше в гірлянді, а зараз перила в гірлянді. Або раніше вже нарядили, а я тільки зараз помітив. Котик в капелюсі, в шапці, гірлянда. Ялинка, бачив, давно була вже наряджена, або навіть з самого початку була наряджена. Дякую, дякую тобі велике. В турнірі ще не був. І заходити якось взагалі нема бажання. Абсолютно нема бажання. Хоча б цієї 3-й рівень став приманки. Дадуть нам забрати сьогодні, як давали до цього, або не дадуть. Дуель. На чому нам тут ніяких нагород не дають? Давайте підемо в дуель, подивимось, що там. Вчора були 6-годинні події, взагалі їх не грав. Не було їх чим грати, не було часу, не хотів втрачати. Загадково прокачав вудку на 5-й рівень. Міфічно 5-й рівень. На більше не вистачило. На 5-й рівень міфічної ловив загадково. 95к рекорд.
Якась дівчинка мене обіграла. Ще раз. Мої вітання. Вперше зустрічаємося в битвах. До цього зустрічались, не зустрічались в грі. Але в битвах перший раз зустрічаємось. Не буду навіть намагатися. Перебивати. Просто так, що попало. В мене серії немає, тому нема ніякої доцільності. Не бачу ніякої доцільності. Давай, перебивай. Це зараз подія така, довго грати. Довго кланову поєдинки грати. Незвичайні, гадаю, швидко будуть набиватися. Мої вітання клану. Останній час з вами щось дуже довго зустрічаюсь. Дуже часто зустрічаюсь. Славутич. Дуже часто щось трапляється. Знову ж таки питання, як так? З одними гравцями постійно зустрічаюся, а з іншими гравцями взагалі ніколи не зустрічаюся. Як таке може бути? Єдине логічне пояснення – це гравці знаходяться на різних серверах. Ті гравці, які на одних серверах знаходяться, вони між собою зустрічаються. А ті гравці, які на різних серверах, не зустрічаються. Можливо, в цьому хтось розбирається, то напишіть мені. Маю рацію, не маю рацію. Чому так? Є гравці, з якими жодного разу не пересікався в грі. Жодного разу. Хоча в одній країні, умовно. І гадаю, ніколи в грі не зустрінемось. А є гравці, з якими постійно зустрічаюся. Дуель, давайте ще раз. Так само ви пишете різні рівні в дуелі зустрічаються. Особисто я не зустрічав ще малих рівнів, умовно малих. У мене там по силі дивлюся. У мене там 60 сила, а щоб мені попався там 1 мільйон сили. У мене такого жодного разу не було. Можливо було, але це така рідкість, не пам'ятаю. Тому коли ви пишете зустрічаються різні рівні, не знаю. Можливо це у вас малий рівень. І постійно зустрічаються сильні гравці. Можливо так. А от я, маючи сильний рівень, не зустрічаю слабкі. Навіть у великому турнірі набагато більша ймовірність зустріти менших на даний момент в грі, ніж в цій дуелі. Так повільно в мене качаються приманки, так повільно. Прийшла думка в клановий пакет.
там є обмеження по незвичайним. Тобто, якщо один гравець натягав вже певну кількість незвичайних і більше він не може натягати. Є таке, або там до безкінечності. Зараз потрібно подивитися. Змінення тільки стало таке, до цього не було, тому якось так непевно. Це я так мало наловив. Ну, гадаю, якщо кожен наловить максимум, умовний, як зараз, то пакет забереться. На перший погляд легке завдання зробили, але ж один пакет. Що з тим одним пакетом клану робити? Вже в когось і вудка є. Це ти придбав вже цю вудку? А я забув за селище. 8 годин і воно в мене вже потрібно не забути. Майже рік. Оцей рівень будиночку в мене майже рік. 8-9 місяців будують. Постає питання, скільки буде будуватися наступний рівень будиночку? То взагалі буде захмарно. 3 роки буде будиночок будуватися. Гадаю, ви знаєте, в когось вже ті будиночки відкриті, в мене ще не відкрите, але то ж буде жах. 3 роки буде будиночок. Солом'яна хата якась. І воно буде будуватися 20 тисяч. А за дуель багато дають, між іншим. За 2 поєдинка поспіль. Клан перекладається з золоті вудки. Це ці незвичайні краще за все ловити на спеціальні. В нас спеціальних наживок більше всього. Можна увімкнути автоклікер, в кого він є, і нехай тягає незвичайні в клановий пакет. Самий дешевший варіант. Це зараз всі намагаються закрити ці битви, тому така велика конкуренція. І також у мене питання, а підбір в цій дуелі залежить від сили гравця? Тобто по силі підбираються суперники, або суперники підбираються хаотично. Все-таки якийсь підбір можна побачити. Знову ж таки кажу, мені зустрічаються приблизно однакові по силі, по мільйонам суперників. Але були і менші, трохи менші були також. Але ось зараз наглядний приклад, майже однакові мені, майже рівні. На ось і малий зустрівся. Коли мені траплялися малі, то малі мене обігрували. Оце я гравець. Тільки дивуюся, як у гравця у суперника така мала сила, і він мене обіграє одним пальцем. Тому що суперник умовно грає з самого початку локації і хоча б забирає те, що можна забрати. Я на цій локації такої можливості не мав. Тому у мене така халепка з цією локацією. Так само, як в нас є одне твердження, коли у гравця мала сила, тоді в нього й досягнення малі.
Але, до прикладу, взяти тебе, Женя. Ти цим аккаунтом тільки почав грати. В тебе і рівень, і сила мала, але в той же час досягнення. Дивлюся. Мої вітання. Гадаю, ти і знаєш, як грати, але в той же час мільйонів мало, але досягнення є. Незважаючи на те, що сила дуже мала, як для, маю на увазі, рекордів. Як ми знаємо, чим більша сила, чим більше мільйонів, тим і рекорди вищі. Але ось наглядний приклад. Можна і на старті, маючи мало мільйонів, грати також. Так, зараз мені вже не дадуть виграти. Зараз вже з моїм другим рівнем. Спробувати. Сильний клан. Гадаю, і гравець сильний. Тому нема тут абсолютно шансів. Спробую зараз взяти свій максимум. В тебе цікаво перший поєдинок або вже другий поєдинок. Якщо перший поєдинок, то нема ніякої доцільності змагатися. Я так гадаю. Хоча в подію додає, то є доцільність пробувати вигравати. Не виграв? А мені здавалося, я виграв. Що там, нічого не дали нам? З кланової нічого не впало. Цей пакет. — 18. А в мене там щось рухається взагалі? — 18 було, 18 і залишилось. Шестигодинної події сьогодні немає у нас. Сонар показує більше, ніж завжди. Але вудка не рідна, тому і рекордів особливо. На що це незвичайні не ловиться? Є навіть такий рекорд. Повинен сказати, була приманка більшого рівня, можна було забрати і виклик. Що там, змінилося, не змінилося? Змінилося. Все-таки додають, щось додають. Юра, дивлюся, ти... Юра, Андрій. Ще один Андрій. Рекорди б'єте. А скільки у нас всього? 20 рівнів. Завжди було 22. Це понизили вже рівні. Понизили рівні. Такий буде початок. Щось нам сьогодні медальку ніяку не дають. Щось таке незрозуміло. Подія така собі. Надіюся, заберемо останню. П'ять викликів виграти, це дуже важко.
Посядьте четверте. Четверте місце вже можна якось посісти. Такі справи.